У цьому дворі Нової Басані на бійця 11-ї роти спецпризначення ЗСУ Володимира із позивним «Технолог» чекає автомобіль. Після там чергового прильоту може залишитись підрозділ взагалі без колес, так що автомобілі як патрони треба. Це вона поїде на Херсон, там де зараз відбувається заняття плацдарму на лівому березі. Цей москвич придбав та готує до передачі українським військовим 16-річний волонтер Віктор Главенко. Для цього за півтора місяці зібрав 20 тисяч гривень. Я просто всіх своїх знайомих, односельчанин, навіть людей, які за кордоном знаходяться, просто запитував, можете, будь ласка, не задонатити, просто допомогти репостнути цей збір. І більшість просто підтримувало, так само навіть відомі блогери теж опублікували мої збори коштів, і після того, від людей дуже крупні донати приходили. Батько хлопця наразі служить в армії. Команду із однодумців під назвою «Я з Україною» Віктор організував після того, як пережив російську окупацію в лютому-березні 2022 року. Після цього намагався знайти українських військових, які звільняли його рідне село. З Володимиром, підрозділ якого вибивав росіян з Нової Басані, познайомився торік, в серпні, через соцмережі. Шукав, кому надати якусь підтримку волонтерську, можливо, там комусь потрібні були якісь термуха або якісь там носки теплі. Ну, в общем, сітки маскувальні. Вийшов на нас, на наш підрозділ, ми якраз тоді знаходились уже на Херсонщині. Таким образом подружились. Знайшов людину військового, який визволяв наш населений пункт. Після того моменту більшість волонтерської діяльності, яку я роблю, то я вилучаю всі кошти, всю гуманітарну допомогу, яку надається, бо волонтерська допомога мені в руки. Я все передаю один із такого батальйону. Володимир воював у населених пунктах Новобасанської громади із березня 2022 року і до деокупації. Це більше було навіть партизанщина. Ми просто заїжджали в тил до них, спочатку проводили розвідку, вичисляли їхні маршрути, місцеві нам повідомляли, де саме знаходиться техніка, і коли вона виїжджає, ми закладали туди вибухівку в дорогу, займали позиції вокруг дороги, там в лісі, і якби ждали команду. Військовий також розповів, що після звільнення Чернігівщини разом з побратимами брав участь в деокупації Херсона та продовжує виконувати бойові завдання на тому ж напрямку. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.